Майстри фотошопу з американського держдепу була змушена звільнитися співробітниця, яка вигадала собі біографію. Навіть підробила обкладинку популярного журналу, поставивши на нього свою фотографію як доказ заслуг. Дмитро Анопченко детальніше про аферистку, яка потрапила на вершину влади. Мінуйчан в держдепі не могли натішитися. Ще пак, молода, красива, випускниця Гарварду, та ще й в ООН працювала. Авторитетна настільки, що журнал «Тайм» помістив її фото на обкладинку. Талановиту співробітницю в квітні цього року взяли одним із заступників міністра, доручивши їй займатися врегулюванням конфліктів і стабілізаційними операціями. І навіть хотіли ще підвищити, віддавши їй в управління американську допомогу країнам Азії на мільярд доларів. А потім телеканал NBC провів власне журналістське розслідування, яке тут у держдепі багатьох просто шокувало. Адже з'ясувалося, що всі свої минулі заслуги дівчина просто придумала. Причому зробила це талановито. Взяла реальні факти, які можна перевірити, і додала решту. Наприклад, влаштовуючись на роботу, стверджувала, що її громадська організація працювала в десятках країн і допомогла тисячам людей, будуючи школи. Але фінансові документи, які розшукали журналісти NBC, показали, така структура існує, але за кордоном взагалі ніколи не працювала. Чан запевняла, входила до комісії ООН з питань безпілотників, а насправді всього один раз виступила в дискусії на цю тему. Вигадала не тільки заслуги, а й освіту. В її біографії написано, що вона мала промову в ООН, але цьому немає жодного підтвердження, що виступала перед Конгресом США. Такого теж не було. Вона стверджує, що випускниця бізнес-школи Гарварда. Технічно це правда, але вона там не вчилася, а була пару тижнів на короткотермінових курсах. І навіть знамениту обкладинку журналу «Тайм» теж намалювала в фотошопі. Цей журнал – підробка. У прес-службі видання NBC сказали, що обкладинка не справжня. І скандал тепер грандіозний, адже дівчина із придуманою біографією отримала не тільки величезну владу, а й доступ до державних таємниць Сполучених Штатів. Журналісти не цікають, можливо, все відбулося, як то кажуть, по блату, тобто вона використала знайомства із друзями держсекретаря Помпео, але тим не менше дивуються, хай навіть так, куди кадровики і Служба внутрішньої безпеки дивилися. Невже вони кандидатку взагалі не перевіряли? Чан до останнього відмовчувалася, а тепер вимушена була звільнитися. Але навіть тут не обійшлося, без сюрпризу. У заяві на звільнення вказала, мовляв, не винувата я. Її нібито обмовили, а керівництво Держдепартаменту нічого не зробило, щоб співробітницю виправдати. Ось і йде на знак протесту. І це, мабуть, для того, щоб через певний час знову влаштуватися на високу посаду, вписавши в придуману біографію ще один рядок. Мовляв, пішла з держслужби за власним бажанням через незгоду з політикою Трампа. І це знову може викликати і повагу, і довіру, і симпатію. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».